Знову вечір, ми з вами під абажуром. Я, автор-ведуча Наталя Паляниця, вітаю телеглядачів і радіослухачів. Ким вона тільки не була. І Веронікою, і Лізою, і Анжелікою, і Галиною, і Голдою, і подругою, і лікаркою, і кішкою, і сніговою королевою. За 45 років на сцені вона зіграла більше 250 ролей, і це ще не межа. Знаєте, ця акторка, вона не має амплуа. Вона може бути різною, і цим вона цікава. Комічною, трагічною, цнотливою, розбещеною, сварливою, ніжною. Сьогодні у мене в гостях заслужена артистка України, артистка Хмельницького академічного театру імені Михайла Старицького Лариса Курманова. Лариса Курманова – актриса, режисерка. Народилась 25 вересня 1954 року у місті Миколаїв. У 1975 році закінчила Харківський інститут мистецтв імені Івана Котляревського за спеціальністю актриса театру та кіно. Цього ж року почала працювати артисткою в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка, а з 1979 року і донині працює в Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького, провідним майстром сцени. У 1993 році присвоєна звання «Заслужена артистка України». Має доньку. Привіт, Ларис. Привіт. Рада тебе бачити. Навзаєм. Ларисочка, скажи мені, будь ласка, от ми зараз з тобою зустрічаємося десь, скажімо, за декілька днів до Всесвітнього дня театру. Зрозуміло, що це свято професійне не тільки акторів, але взагалі усіх, хто дотичний до цього мистецтва. От 27 березня для тебе особисто – це святковий день? Це був святковий днем дуже багато років. До того часу, як мене не стало мами. І в мене похорони були саме 27 березня. А я не стала 26-го? Так. І це вже скільки років? Це вже 21 рік. Тобто в тебе цей день має таке чорне забарвлення також, так? Так. І тому ти не можеш повністю віддатися саме тому професійному святу? Ні, професійне свято так, але святкувати так, як я б хотіла святкувати, я вже не можу. От ти згадала про маму, світла її пам'ять. Батьки завжди хочуть пишатися своїми дітьми. Як це сталося в твоїй родині? Я сподіваюся, що вони мною пишалися. На жаль, вже і батька немає. Але ніхто не думав і не мріяв про те, щоб я була актрисою. Акторство в твоїй родині немає спадкової історії абсолютно, так? Ні. У мене вся технічна родина, всі технарі. Тому я... Фізики, математики? Фізики, математики і хіміки. Так. І така доля мала бути в тебе? Напевно. По точним наукам ти все добре? Ні. Фізико-математична школа. Це були тільки такі предмети – фізика, математика і хімія. Все решта – це так, балтологія. А взагалі, як в родині ставилися до гуманітаріїв? Ніяк. Це несерйозно, розумієш? Просто несерйозно. Тому ніхто не знав, що я поступала в інститут. Ніхто в сім'ї цього не знав. Бо мені б, напевно, не дозволили. Тобто ти ніколи в родині не озвучувала, що ти хочеш бути акторкою? Ні. А ти хотіла бути акторкою? Ні, я ніколи не сподівалася, що я можу бути акторкою. Навіть не сподівалася. Мені здавалося, що актори – це щось таке. Щось серйозне чи несерйозне? Ні. Чи щось таке богемне? Недосяжне. Недосяжне? Так. А чому саме недосяжне для тебе? У тебе були якісь... я не знаю, знаєш, як ми часом в собі щось там копаємося, то у мене зовнішність не така, то у мене ще щось. Бо у мене були такі думки, наприклад, мені пропонували йти, наприклад, поступати, вчитись на актрису. А я собі подумала, що я не така гарна. Я теж, але я поспорила зі своєю подругою. І вона віднесла мої документи в інститут, і я вже мусила йти на іспити. І я поступила з першого разу. А були у тебе за ці роки, я озвучила, в принципі, цифру, 45 років ти на сцені, такі моменти, і скільки їх було, що ти пожалкувала про те, що ти пішла в професію актриси? Пожалкувати ні, ніколи не жалкувала, але щоб піти з цієї професії були. Куди, де ти себе бачила? Це були якісь конфліктні ситуації? Ні.
це було, ну як, я хотіла піти на педагогічну роботу. А мені здається, у тебе це вийшло і достатньо непогано. Ну от, ще я хотіла піти в режисуру. Ну, режисурою ти і займаєшся, і досі ні, ти займаєшся, я хотіла вчитися. А, навчатися саме. Так. Угу. Але... ти зрозуміла, що тобі не вистачає знань? Бо, в принципі, ти ставила і вистави, ти ставила театралізовані різні дійства, та? І причому і такого, і міського масштабу, та? Ти ставила, у тебе були театралізовані екскурсії в Кам'янці, так? Так. Але я хотіла навчитися, угу. Я хотіла отримати диплом. Але все це пов'язано з гастролями. Ми ж тоді дуже багато їздили і гастролювали. І я була зайнята в репертуарі, і це треба було підвести колектив. А як це я можу зробити? Не можу. І все. Ні, ну це відговорки. Молодець, мені це подобається. Лариса Курманова, актриса, сьогодні у мене в гостях. І ми продовжуємо з нею розмову. Як ти гадаєш, от сучасному глядачеві, та? Так. На сьогодні, що йому більше потрібно? Скажімо, такий розважальний контент, та? Чи вистави більш такого соціального спрямування? О, ну, глядач, він же різний. Дуже багато розважального і так є. Це і телебачення, угу. Дуже багато розважальних програм. Грішить цим, так? Ну, так. І рівень не завжди той високий. Угу. Ну, мені здається, що має бути якась пропорційна, якась основа. Має бути і таке. Угу. А з'їхати повністю на комедію, ну, якось не серйозно. Хоча життя. Ми говоримо про якісь соціально затребувані речі, і от я пригадую буквально теж, ну, не так давно, у нас ж з'явилася вистава, яка зараз, мені здається, вона не йде, це «Свято онлайн», тобто, да, вистава для підлітків, про підлітків, так. І що там цікаво от було, як для мене, як глядача, і я не буду говорити про драматургію і режисуру, будемо говорити сугубо про тебе, ти грала чоловічу роль. Так. А причому це був такий негідник, я грала... який заволодів душами підлітків і робив з ними все, що він так. вважав за потрібне. Так. Тобто це негативна роль. Генератор. Генератор тих, того всього такого чорного. Бо мені дуже цікаво, як ти пізнавала цю людину. А це Анатолій Петрович Пунтик, режисер цієї вистави. Він сказав, що це його бачення. І запропонував, щоб я погодилась. Це п'єса Марини Бортнік-Глюватої, так? Так, я погодилась. А як? Ну, там все зрозуміло. Дуже багато таких людей, які маніпулюють іншими. Ну. А взагалі, от мені навіть цікаво, от для тебе цікавіше грати те, що подібно до тебе, ну, тобто схоже на тебе, от на Ларису Курманову, та? Чи те, що ну геть зовсім вирізняється і по характеру, і по зовнішності, і по якихось думкам, вчинкам і так далі. Чи цікавіше? Ну, як грати? Ну, невже я така цікава людина, що грати саму себе? Це не цікаво, так. Певно. Ну, так, намагаєшся зрозуміти той персонаж. Але ми дуже часто експлуатуємо, власне, себе, а бо так дуже зручно, розумієш? Себе, а ми експлуатуємо в усіх випадках себе. Угу. Ми завжди експлуатуємо. Ну, як? Я в запропонованих обставинах. Я розумію. Угу. Все? Це Станіславський? Для мене, ну, я не знаю, для тебе, ну, наприклад, та сама сцена, та можливості сцени, можливості театру. Це той самий шлях, ну, той шлях до себе, до розкриття себе, так. Навіть не стільки розкриття це само собою, а до пізнання себе. Бо ми досить часто на сцені можемо дозволити собі робити те, чого ми не робимо ніколи в житті. Так. От, ти відчуваєш, що це, власне, той шлях, який допоміг тобі побачити зовсім тебе іншого. Побачити кому мене іншого? В першу чергу собі. Собі просто цікаво, що в тебе це теж є. Розумієш? Угу. В тебе це є. Але якби не акторство, якби не сцена, воно би не вийшло. Не знадобилось. Просто не знадобилось. І от саме тим і цікава акторська професія, що вона дістає так зсередини тебе, з твоєї голови, з твоєї душі. Так, але це дуже важко. Це дуже важко. Якщо це робити по-справжньому, це дуже важко. Угу. З деякими виставами у тебе відбувається таке дежавю. Тобто вистави, які гралися, скажімо, 20-30 років тому, причому на цій же сцені, в цьому ж театрі, цією ж акторкою, та ж сама роль, тільки інший режисер –
Так. І відстань, скажімо, 30 років. Отаке так. відбулося Теві Тевель, буквально нещодавно так само. Мені цікаво, от в чому різниця для тебе, як для актриси? От в даному випадку Голда, яку ти грала, та? Що ти для себе розкрила іншого, чого раніше ти не зачіпала цей пласт? Тому що, знаєш, чому запитую? Бо зовні я побачила, в принципі, це та сама Голда, одяг той самий, хустка у тебе так само зав'язана, вуха розкриті. Да, до речі, чому вуха розкриті? Так. Розкажи про це. Вуха розкриті, щоб краще чути Бога. Ось так. Так. Це тобі хтось сказав? Так. Це мені казали. У 90-му році ми ставили цю виставу, режисер Едуард Мірошнік. Ми ставили коли цю виставу, я вже не пам'ятаю, хто до нас приходив і чи працювали в театрі люди цієї національності. І от нам так зав'язали. Євреї. Євреї, так. Да. І нам так от зав'язали хустку і сказали, що має бути тільки так. Ну, все. І я це... Добре, зрозуміла. Чим та Голда відрізняється від цієї, ну, крім, звичайно, відстані 30 років? Я не можу цього сказати. Чому? Ну, тому що це дві різні вистави. Так. Два різних режисери і дві різні вистави. Адже архітектор вистави – це режисер. Угу. Задачі одні і ті ж, текст один і той же. Ну, от те все, що болить у Голди, ти приймаєшся цим сама. Але роки пройшли, досвід якийсь є, і певно вже якось по-іншому є реакція. Але все те ж саме майже. Ну, але, Мені здається, і життєві обставини інші, не чисто твої, а взагалі в суспільстві. Так, так. Лариса Курманова, актриса, сьогодні на гостях, і ми продовжуємо з нею розмову. За яких обставин, скажімо так, ти повертаєшся чи подумки, чи розглядаєш ті самі фотографії, скажімо, тих років, тих ролей, або взагалі вистави, які записані є, та? Чи повертаєшся ти? І для чого тобі це потрібно? Інколи повертаюся. Так. Бо були вистави дійсно дуже хороші, ті, які ми грали у Києві. І «Хто винен», і «Важак», і... «У неділю рано зілля копала», і «Світанкова фея», і, ну, дуже багато. То я повертаюся до запитання. Ти переглядаєш ці вистави? Іноді так. Для чого? Це ностальгія? Ну, я не можу сказати. Ну, не можу сказати. Але цікаво. Але дуже цікаво. І з фотографіями те саме, так? З фотографіями. У мене їх дуже мало, але інколи народилась в Миколаєві, жила у Харкові. Українська мова не була у твоїй родині абсолютно, можна сказати, практично, так? Ви не спілкувалися українською мовою. Театр дав тобі українську мову? Спочатку намагався дати інститут. Ми вчили орфеепію української мови, а потім театр. Угу. Мені навіть доводилось перші ролі перекладати з української мови на російську для того, щоб зрозуміти, про що мова, і вчити вже, розуміючи, про що українською.
Ти колись ми з тобою спілкувалися, і ти колись сказала цікаву фразу, що коли моя мама почула... Так, так, так. А ну, повтори її. Коли вона була у нас на дипломній виставі, вистава гралась українською мовою, вона казала, що я українські слова вимовляю російською мовою. Але бачиш, час минув, і практика якась певна, і вивчила, і вимова у тебе дуже хороша. Орфеепі української мови. Знаю. На сцені актриса, ну, грає різні ролі, так? І, ну, не кожен глядач знає про те, що є певні акторські секрети і так далі. Бачила і вистави різні, де ти плачеш на сцені. То я плачу. Для тебе от те, що ти робиш, як актриса на сцені, сльози, це певний, знаєш, от як той прес, який ми працюємо, тренуємо, і потім в потрібний момент воно виходить. Чи це у тебе таке переживання? Бо якщо це ти таке так постійно так переживаєш, то це теж так не можна. Ти це прекрасно розумієш. Ні, так? Це в мене постійне це переживання, але вже присутня, ну, розумієш, трошки контролю. Контроль, бо так же можна з розуму з'їхати. От і я про це. О, оце в мене... Це навіть деякій мірі колись... і непрофесійно. Так. У мене колись був срочний ввод, ще в Франківську. І мені дали текст, я цієї вистави не була зайдіяна, взагалі її не знала. І в мене там 3 епізоди було. Але всі драматичні, і причому поступають, ну, подоростаючі ці епізоди. Там перше мужа арестували, второго мужа та, чи там вбивають, чи щось таке, а третє взагалі вже над його тілом. І от ці 3 етих. І коли був третій, і один з акторів, народний артист, він мені сказав, діточка, аби текст висказала. А для мене це, ну, це жутко. І я тоді вийшла, коли я грала цей кусок, то плакали всі, хто стояв на сцені. І той же народний артист. Але зі сцени я вже не зійшла. Я просто впала. От тоді я просто, ну, ще не вміла, розумієш? Зараз я вже вмію. Зараз я вмію десь щось там притримувати трошки. Трошки підтримую. Але це не завжди вдається. Іноді бувають такі реакції, яких ти від себе не очікувала навіть. От я не очікувала, розумієш? От щось там якось і все. Ну це не напрацьовано, це більш інтуїтивно, так? Так. А не можна. Це буде ремісло. А є у тебе в житті та людина, яка може витерти тобі сльози, та людина, яка тебе підтримує в важкі хвилини твого життя? Я. Ти. Так. Це та людина. Так. Ну, так. Все сама? Ну, ні, ну, в мене є друзі, в мене є друзі. Ну, взагалі, ну, нащо грузити людину своїми проблемами? Намагаюся сама. Справляєшся? Ну, сподіваюся, що так. Ларис, ну, часто так буває по життю, та? От в актрис, ну, в творчих людей, жінок, яким доводиться робити вибір, скажімо, або сім'я, або професія. Я навіть коли, от я тобі казала, що ну, була можливість встати на цей шлях, та? От, але я тоді от для себе, ви знаєте, мені чомусь здавалося 17 років, що акторка має так, або ти на сцені, або ти маєш мати сім'ю, дитину і так далі. Тобто поєднані ці речі, ну, неможливі. Хоча я тепер розумію, що можливо. От, але у тебе от складалась твоя життєва ситуація також по-різному, так? І чи стояла часто от перед таким вибором? Або сім'я? Або професія актриси? Ну, мені не треба було ставати на такий вибір. Але нас навіть, у мене була вчитель, ну, педагог мій, Чистякова. Це дружина Курбаса. І вона нам казала, що якщо ви прийшли в театр, якщо ви хочете бути актрисами, ви не маєте права думати про сім'ю. Вона сама нам так казала. Ну, я її послухалася, на другому курсі народила дитину. І вийшла заміж. Ну, це таке. У мене батьки були,
які просто взяли на себе обов'язки по вихованні моєї дитини. А я моталася наїздами. Працювала в театрі. Все одно, бачиш, ти зробила вибір на користь театру. Ну, певно, що так. Певно, що так. А чого хочеться тобі зараз? Ти, слава Богу, працюєш, ти на сцені. І це дуже прекрасно, тому що є багато глядачів, які ходять на Курманову. У тебе навіть є. Там в Кам'янці є фан-клуб свій. Так. Так. От, чого тобі хочеться зараз? Ну, про спокій, про відпочинок я якось не думала. Якби я цього хотіла, я би пішла з театру. А грати більше, ну, я і так граю. Реалізувати себе, розумієш? Я би ще хотіла щось таке спробувати, чого я ще не робила. Але, на жаль, я не можу навіть уявити, що це має бути. От ти можу уявити. Бо все, що я хотіла спробувати... Але це пов'язано з театром? Так, так, з професією. Все, що я хотіла спробувати, я все спробувала. Я все робила, в мене все вийшло. Ну, я маю на увазі сценарії, ведення програм, концертів і решти, режисура масова, театральна. Ну. Чи є у тебе улюблений актор чи актриса? А може і той? Взагалі, де? От український театр, українське кіно. Ні, не сотворі куміра. Нема. Добре, Ларис, я дякую тобі за зустріч. Дякую тобі. Мені було з тобою цікаво. Хоча я дещо вже з того знала, дещо для себе відкрила нове. Я хочу бачити тебе на сцені. Я хочу, щоб ти ще довго працювала на сцені свого улюбленого театру. Ну, тому так. Що якщо ти віддала цьому театру 41 рік, то він є улюбленим, він є важливим для тебе. Він же мій. Він твій, абсолютно. І місто Хмельницьке – це також твоє. Так. Дякую тобі. Дякую тобі. І також дякую нашим глядачам, радіослухачам. Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталія Поляниця. Ми сьогодні зустрічалися з заслуженою артисткою України Ларисою Курмановою. На цьому прощаюсь. До побачення. Побачимось, почуємось.